В російсько-українській війні, як не дивно, одним із головних постачальників зброї виявилася сама Росія, адже українські бійці гарно трофеють, підбивають російську техніку і потім вже вбивають самих росіян цією ж технікою. Бійці 68-ї бригади, власне, так і роблять і покажуть нам трішечки затрофеєних танчиків, які зараз вже на полі бою не один раз штурманули росіян. Для того, аби поставити цей танк у стрій, механікам попередньо довелося проробити ювелірну роботу, аби ворожа техніка вже працювала на нашому боці. Т-90 – російський основний бойовий танк третього покоління. Орієнтовна вартість однієї одиниці – близько 1,5 мільйона доларів. На озброєнні РФ цей танк із 1992 року. Проте зараз вже виявлені нові зразки Т-90М «Прорив» 2023 року виробництва із модернізованою системою. За даними Сил оборони, наразі знищено 87 танків Т-90 різної модифікації та 18 захоплено у робочому стані. Десь о 8 годині ранку мені позвонив заступник командира бригади з озброєння і повідомив, що є ворожа техніка, яку можна, скажімо так, вилучити, яку можна затрофеїти, забрати і використовувати в інтересах нашої бригади. Але сказав, що техніка знаходиться, повідомив, що техніка знаходиться в сірій зоні. Один із видів техніки, саме цей танк, стоїть заведений з працюючим двигуном. Необхідний такий відчайдушний танкіст, який може зайти туди пішком, стрибнути в танк і спробувати на ньому поїхати. Ну, в мене був такий, є такий хлопець, скажімо так, да, я одразу, як тільки, тільки почув цю інформацію, я одразу у себе в голові зрозумів, хто це буде з мого підрозділу, скажімо так. Так. У мене є такий мехвод Лопащук Марін, який до цього, як попав в танковий взвод, півроку був в піхоті. Він був в 8-й роті в нашій. Тобто він знайомий із роботою піхотинця і якби може в пішому порядку зайти в сіру зону і виїхати на танку. Я одразу підійшов до нього, дав йому вказівку. Він сприйняв це з ентузіазмом, був готовий там чуть ли не через 10 хвилин вже бігти забирати танка. Ну, але не все так робиться. Довга підготовка. Операція почалась десь о 3-й годині дня. Марін і ще з одним військовослужбовцем Ткачуком Миколою поїхали на Макспро в зону висадки, там, де Макспро висаджують бійців, для того, щоб потім в пішому порядку дістатись до танка. При висадці Макспро було атаковано впівдроном, Марін був контужений, а Микола висадитись не зміг, не встиг. Його відкинуло вибуховою хвилею назад в Макспро, і він поїхав. Ну, Макспро, зрозуміло, закрило ляду і поїхало, і він залишився в ньому, поїхав. Коли Марін вийшов на зв'язок, то повідомив, що він готовий продовжувати операцію сам, він розуміє, що треба робити. Ну і пішов по позиціям через всю лінію оборони до цього танку. Десь близько 8.30, 8.40 вечора, 20.40, він підійшов на останню позицію нашу, яка була перед цим танком. Ну, зібравшись, якби, з духом, скажімо так. Так, він пробіг там 70 метрів до танка, вскочив в нього, перевірив, чи все працює. Мотор ще був заведений, ще працював. І поїхав на ньому в розташування нашого підрозділу. Ми коли спостерігали за цим через дрони, дали вказівку всі лінії оборони, що їде наш танк, щоб його не знищили, тому що танк був весь в зетках, ви ж розумієте, так? Танк був весь помальований. Треба було повідомити, що... Так, повідомили всім підрозділам, провели його в точку розташування. Це було в районі Новосіловки 1-ї Покровського району Донецької області. Танк заїхав в район Желанного, там закінчився соляр, там закінчився дизель.
Звідти ми вже його забирали своїм танком нашого підрозділу, під'їхали, підцепили, ну і забрали в розташування підрозділу. Як виявилось, танк повністю на ходу, повністю, так? Єдине, що коли його зупинили, в нього було влучання джавеліном, і це влучання пошкодило декілька систем управління вогнем. Ну, зараз тут працює електрик, який це все відновлює. Ну, я думаю, в ближайшому часі цей танк почне знищувати колишніх своїх господарів, скажімо так. А як цей танк був підбитий? Рота ПТРК, у нас є така в підрозділі, з позиції, коли він йшов на штурм, його було влучання джавеліном. А куди? Це якийсь правий борт в башню. І, власне, екіпаж втік? Ну, що сталося з екіпажем, не знаю. По суті, ну, напевно, екіпаж вискочив і залишив машину. А далі що з ними було, ну, чесно, не знаю. Скоріш за все, ну, там з ними щось зробили погане за те, що вони втратили таку машину. А це потужний досить танк? Ну, це найсучасніший, один із найсучасніших танків Російської Федерації. Це Т-90М «Прорив», їхня гордість. Краще нього в них, ну, заявлений, є тільки танк «Армата». Ну, але його на фронті ще ні разу не бачили. Вони постійно виробляють танки, тобто в них це стоїть на рейках державних військових виробництва таких танків, так? Ну, думаю, так, я не знаю, я не в курсі. Ну, якщо цей танк новітній, якщо нововиробний, ну, цей танк взагалі новий, взагалі. Цей танк, можна сказати, він 23-го року, там, кінця 23-го року, коли ми залізли в башту, ну, я, потім, ну, мої командири танків, які бойові, ну, то в башті навіть не було запаху пороха. Тобто можна зробити висновок, що цей танк ні разу не стріляв. Це перший раз виїхав і одразу попав до вас в руки. А, і запах краски. Ну, тобто ми залізли, і там запах краски. Ну, і пробіг танку там 500 кілометрів. Тобто, грубо говоря, його зігнали з конвеєра, загрузили на платформу, привезли, розгрузили з платформи і привезли в зону бойових дій. І він там доїхав до району виконання свого завдання, там був затрофейний. Тобто, взагалі, нова машина, взагалі. А скільки взагалі вдається і як часто трофеїти техніки ворожі? Це дуже складно. Розумієте, що для того, щоб затрофеїти техніку, її треба зупинити. Правильно підбити. А хлопці, коли її зупиняють, ну, не завжди вдається правильно. Хлопцям головне її підбити, розумієте, щоб вони вижили. Тому вони зазвичай підбивають так, що нема чого трофеїти. Ну, цей раз нам пощастило, ми затрофеїли от Т-90, ми затрофеїли через декілька днів, ну, почали в той же час, але там була складніша операція, затрофеїли Т-80. І в той же час, в той же день, коли затрофеїли Т-80, була затрофеєна БМП-2. Тобто три одиниці ворожої техніки якось, ну так от, за один штурм, скажімо так, їхні. Вони втратили, ми їх забрали. А часто кажуть, дійсно, що от, найбільший постачальник техніки для нас – це не Захід, а росіяни. От ви вважаєте? Ну, в моєму підрозділі всі танки, всі затрофеєні, всі. До єдиного. От в мене на даний момент 4 танки, всі 4 – це затрофейна техніка. Тобто, ну, в моєму підрозділі 100% постачальник – це Російська Федерація. Тобто, ленд-ліз від Російської Федерації. Ну, в нашій бригаді в танковому батальйоні, ну, от саме мій підрозділ, мій взвод, так, це ми працюємо на трофейній техніці, яка затрофейна в Російської Федерації. Калібр? 125-й. А чим стріляє? Снарядами 125-го калібра. Осколочні. Осколочні? Осколочний, як звичайний танк. Підкаліберний бронебійний. Керований снаряд. У них є термобаричний снаряд. Вони можуть ним стріляти. В нас таких немає, ми такі не виробляємо. Термобаричні – це які? Ну, це типа схоже, як на сонцепьокі, розумієте? Тобто летить такий снаряд, який випалює повітря в певному. Да, взривається, випалює повітря в певному просторі, в певному об'ємі простору. І кумулятивні снаряди. Ну, кумулятивними, підкаліберними бронебійними, осколочно-фугасними, ну, ми стріляємо, в нас вони є, і, тобто, скоріш за все, ми будемо використовувати ці три типи снарядів. Тобто для БК тих. У нас для цього танчика є? Є, звісно. А що по захищеності? От він, як бачите, чи він броньований, чи не броньований? Броньований, броня є трошки краще, ніж на 72-ці, трошки більше, трошки товстіша. Ну, але в принципі, при бажанні його також можуть знищити. По захисту для екіпажу він надійний?
ну, по захисту для екіпажу, розумієте, всі зразки радянської та зараз російської техніки, ну, вони значно поступаються західним аналогом, значно. Тому що, розумієте, тут ну, на що робиться упор, ну, робився упор в радянській техніці і в російській? На кількість. Тобто треба зробити якомога більше танків, їх відправити, там, 1000 штук, з 1000-10 доїде, штурм удався, розумієте? А західна, все-таки західні зразки, вони більш розраховані і вони більш сприяють виживаємості, ну, виживанню екіпажу. Вони більше, скажімо так, ну, вони більш захищають людей. Для цього більше створені, скажімо, така більш їхня функція. Тому в цьому, ну, в принципі, все, як і в радянських зразках. Трошки він комфортніший, трошки в ньому більше місця, ніж в 72-ці. Трошки краща броня, але не прям там на порядок. Тобто, якщо порівнювати, дійсно, от ж росіяни хваляться, що в них суперідеальна техніка, то порівнюючи, наприклад, з тими самими Бредлі і Леопардами, то це не до порівняння. Якщо чесно, я не був ні в Бредлі, ні в Леопарді, тому я вам не скажу. Але думаю, що так. Що от порівняння, ну, не, ну, сучасні саме машини, я думаю, сучасні, ну, вони будуть дуже сильно програвати. Я так, ну, це моя, це чисто моє. Моя позиція, скажімо так, моя думка. Командир танкового взводу розповів нам секрет щодо позивних танкістів. Як виявляється, в екіпажу зазвичай немає позивних, а лише у командира. Щоб, ну, ворог, противник не знав, на кого виходять, ну, тобто тільки через позивний. А в танку виходять тільки на командира танка. Зовнішній зв'язок є тільки в командира танка. Тому позивний зазвичай, в більшості випадків, є лише в командира танка. Ну, є іноді, коли вже в самому підрозділі хлопці дають один одному позивні, ну, так, для зручності. Ну, коли там, наприклад, 4 Олександри в підрозділі, ну, щоб не кажуть, Саша йде, не розуміло який. Тоді, наприклад, щоб їх розділяти, дають їм там позивні. Там. А ось цей танк, ви його забрали досить, ну, вже давненько порівняно, то чи був він вже, чи виконував він бойові завдання? Так, його доволі швидко відновили. Від тих пошкоджень, які його зупинили, танк вже біля 5 разів виїжджав на бойові позиції, вже працює. На даний момент нам підвезли керовані снаряди до цього танка російського виробництва. Будемо пробувати застосовувати їх. А яка дальність? Близько 9-10 кілометрів вражає. Ну, будемо дивитися, що у нас буде виходити. А якщо з приводу, як ремонтувати, це новий зразок танка і по деталям, по запчастинам, чи з цим немає проблем? Ну, напевно, це така більш таємниця, ну, але, я думаю, можна сказати. Нам сусідня бригада півтанка, скажімо так, підігнала півтанка, який ми пустили на запчастини. Тому вже так, тому в принципі запчастинами зараз проблем особливих немає. Все швидко ремонтується, швидко відновлюється. На даний момент незначні усуваються дефекти по електриці. І знову танк поїде знову знищувати. А вже знищував якусь техніку? Ну, техніку ще ні, але працював по позиціям, працював під час їхнього штурму по піхоті. Ну, тобто, така кількість знищених. Своїх колишніх господарів, я думаю, вже переваляє за 200 точно. Подаруночок від їхнього колишнього так. Коня залізного. Так, так. А чи є ще якась техніка, яку ви за трофеєли? Ну, дивіться, там ще в одному місці, трошки в іншій позиції, стояв пошкоджений Т-80. В нього незначні пошкодження двигуна, але танк був не на ходу. Там була складність в тому, що не можна було підійти просто механіку-водію, сісти і поїхати разом з танком. Там необхідна була більш складна операція, треба під'їхати іншим танком, підчепити його і забрати. Ми здійснили 8 під'їздів, так? Невдачних. То ми не знали, яке там кріплення тросів. То не могли під'їхати, тому що танк, який мав забирати, обстрілювали впівдронами та артилерією. І ми закінчували операцію, ну, щоб не втратити свою машину, розумієте? Ну і, в принципі, із 9-ї спроби у нас, ну, ми все-таки змогли під'їхати, приспати пильність, напевно, ворога, ну, і забрати танк. І зараз він знаходиться в ремонтній частині нашої бригади. Усувається дефект з поломки двигуна. І танк також буде боєздатний, почне виконувати бойові задачі. У результаті штурму росіян наші хлопці змогли зупинити цей штурм і за допомогою скидів та дронів змогли зупинити. І в результаті росіяни бросили цю техніку і змогли. Вона була заведена майже у робочому стані, були незначні пошкодження.
Були пошкоджені борта, була пошкоджена гусянка. А потім, вже трохи пізніше, 16 червня, наші хлопці з розвідки та разом з хлопцями з ремроти змогли її витягнути і привезти сюди. Що ви тут в ньому відремонтували? Ця техніка ремонту майже не потребувала. Так, деякі незначні пошкодження треба було заварити. Зробили гусянку. Є декілька було проблем з електронікою, але наші хлопці це устранили. Музика.